Кіт Леопольд чи державний діяч? Це для мене вся інтрига 9 числа, в очікуванні якого всі ми перебуваємо. Знаєте, я раніше якось дуже кіпішував стосовно того Норманду, тої зустрічі. Пізніше якось, хочу сказати, мене взагалі все це попустило. Бо, ну, в принципі, нам і так нічого не говорять і не скажуть. Нам достатньо знати, що Штірліц має 5 сценаріїв. От хай 9 числа й покаже. Насправді для мене цей день – це навіть день Х не для нас усіх, а для українського президента насамперед. Це його день. Мені здається, це найголовніший день всієї його президентури. Бо від того, як він постане перед власним народом і перед світом, буде залежати абсолютно все. От у мене виникає питання, хто це буде? Це буде Кіт Леопольд, який їде миритись, який їде прогинатись? Чи це буде державний діяч, який має свою позицію? Якби я міг, я не можу, і ви не можете радити, то я би просто запитав одне просте питання. От для себе, прошу дати відповідь, 9 числа ви їдете розмовляти з Росією як жертва вторгнення Росії, чи просто як жертва такого внутрішнього, локального, сепаратистського конфлікту всередині країни? Ось і все. Насправді все дуже просто. Всі ті моменти, з якими ми їдемо туди, насправді дуже прості. Вони є або-або. І від того, яку позицію ти для себе обираєш, чи диспозицію, так, відповідно, ти себе там і ведеш. Щось мені підказує, що ми будемо розмовляти віч навіч з країною, яка умудряється терористичні акти влаштовувати навіть на території країн-членів НАТО. І це німецька зараз історія підтверджує. А насправді, я мушу вам зізнатися, мені сподобався термін, який я почув від міністра закордонних справ Пристайка. Він запропонував такий термін, називається «руксіт». Ну, за аналогією з Брексітом, коли Британія виходить, то «руксіт». Дуже гарний лозунг, дуже красива, я думаю, така дуже красивий девіз «Геть Росію з України». Я би підписався під тим, аби національну ідеологію моєї країни і нової влади став, власне, повний руксіт, тобто повне вичавлення всього російського і всієї раші з українського життя, власне, з українського життя, не лише з території. От під це я би охоче підписався. Тому що я вже прекрасно розумію, що там не Пристайко буде в Парижі, а буде наш президент і буде наш ворог. Тому для мене нормандська зустріч, яку я так очікую, щоб побачити, чи у мене державний діяч, чи Кіт Леопольд, це для мене буде все ж таки зустріч з ворогом. З ворогом теж треба зустрічатися. Питання, як говорити, як себе вести. А ворог сказав уже, чого він очікує, відведення військ, відводьте, будь ласка, шановні українці. Пізніше особливий статус, на чому наполягає з усіма міліціями, амністіями, правами для ополченців. Ну, а пізніше говоріть напряму з ЛНРом, ДНРом, як з рівними собі. Я про це окремо ще скажу. І тут ще навздогін прилітає така зброя, як газова голка, тому що грудень місяць, а не випадково в грудні, Норман. Грудень місяць – це останній місяць дії нашої угоди з Росією про транзит. І я собі так думаю, що, знаєте, я не здивуюся, якщо ті нелюди з Кремля поступки для «Газпрому» обміняють взамін за наших заручників, наших військових полонених. От я не здивуюся, що вони живих людей потраплять виставляти на обмін за свій дешевий газ. Не здивуюся. Тут питання, а як світ на це ще подивиться? Коли я говорю про Норманд, то я, в принципі, не переживаю за україно-російський діалог, тому що він, в принципі, буде конфліктним. Я все одно в це вірю.